Шановні друзі, наша боротьба триватиме доти, поки всі українські політв'язні та заручники з Криму, із Донбасу, із Росії не повернуться додому. Ми будемо боротись за відновлення суверенітету і територіальної цілісності України і за повернення Криму, бо Крим – це Україна. Слава Україні! On behalf of the United States government, let me again reiterate, we know that Crimea is part of Ukraine. І знову, від імені уряду Сполучених Штатів Америки, хочу підкреслити, що Крим – це Україна. And in recognition that 5 years have now passed, both the United States and the European Union will be moving forward with additional sanctions. І визнаючи, що вже п'яті роковини захоплення Криму, ми, Сполучені Штати Америки, разом з Європейським Союзом, визнаємо потребу подальших санкцій. A demonstration that our commitment to the development of Ukraine is for the long haul. І демонстрацію того, що наша підтримка України, вона надовго. Шановні українці, рівно 5 років тому, завдяки зусиллям кримських татар і українців, які вийшли на площі Криму, вдалося призупинити першу частину російського сценарію по окупації Криму. Але вже за декілька годин після того, як цей акт мирного спротиву і захисту суверенітету та територіальної цілісності завершився, озброєні російські військові підрозділи почали агресію, яка завершилась анексією Кримського півострова. У Криму лишилися сотні і сотні тисяч справжніх патріотів територіальної цілісності України, справжніх синів і дочок кримсько-татарського народу, справжніх українців і людей іншого етнічного походження, які ніколи не погодяться із окупацією і анексією Криму, ніколи не погодяться із порушенням прав людини, ніколи не погодяться із російським імперським ярмом. Ці люди чинять опір щодня протягом цих усіх 5 років. І ми неодмінно повернемося на український Крим, відсвяткуємо його визволення, а ті, хто анексував і окупував, будуть покарані. Я надію, що цей форум несе свій существенний вклад в діло деокупації Криму. То, що Крим неизбежно, обов'язково буде освобождений, нет ніякого сумніву. Вопрос тільки в тому, коли це произойдет. Для нас дорог кожен день. И поэтому мобилизация всего нашего украинского общества, всего мирового сообщества очень важна. Слава Украине! Слава нашим соотечественникам!